Всім привіт! Вітаємо на каналі Тарасові Пригоди. Сьогодні 12 березня, 26 рік, ми відкриваємо велосезон. Хочемо катнути невеличке коло по місту Києву. Зовсім невеличке. Для тих, хто на каналі вперше, і нагадаю тим, хто вже давно, мене звати Тарас. Я Ріта. На каналі Тарасові Пригоди ми показуємо свій досуг, як ми відпочиваємо. Це може бути покатеньки на велосипедах, велоподорожі, сплави по річках, риболовля, ну і інше. Ми погнали. Рання весна, в лісі гарно, немає вітру, але один такий мінус – нема ще зелені і все сміття дуже видно. Це ліс між лісовим масивом і Воскресенкою. Наркоманський ліс. Ну так воно і є. Бо тут наркомани приходять сюди колотися, купа шприців, якихось пігулок. Сніжок лежить. Ну і сміття, само собою, бачите. Ну і цей ліс конкретно засмічений, для прогулянок він не годиться. Це в нас він просто по шляху, тому ми регулярно тут проїжджаємо. Насолоджуватись тут нічим. Це ремонт доріг. Ямковий ремонт. Ну це майже те саме, що корова насрала в ямку. А ні, катком ще примінають. Надіюсь, що на декілька місяців хватить. Бо, чесно кажучи, після зими дороги по місту Київ стали жахливі. Ті дороги, які робились, наприклад, там 2 роки тому, 3, нормальні, а ті, що років 4-5 тому, просто жах. Ну, а це ми заїхали у парк Перемога. Це вже зовсім інша цікавенна локація. Парк не маленький, чистенький. 100 разів мелькав у наших відео. І тут уже я прям рекомендую погуляти, покатати, бо це достойний парк лівого берега. Тут зима. Ріта, не хочеш на той берег сходити, перевірити, крига міцна чи ні? Може, ти сходиш провірити? Ні, ну я ж товстий. До речі, після зими ми трішечки потовстіли, тому я на кригу боюсь іти. А тут уже проглядається весна, бачиш, вже підтаяла. Качки поприпливали рибку ловити. В минулому 25-му році ми відкривали велосезон взимку. І ось саме тут дурачились на цій кризі. На нашому каналі дуже давненько не було відео. А чому? Ну, тому що не сезон. Зима була дуже кріпка, морозна, а ми мерзляки. Виїхали на дорогу. Ріта, ну іди перевір, будь ласка, ліфт працює чи ні. Якщо працює, то тут переберемось через верх і поїдемо через лівобережку. Працює ліфт. Ви бачите, які в Києві чудеса? І вдвох би влізли.
І ось ми над дорогою. А на цій стороні дороги ліфт не працює. Це ж ліфт предназначений в першу чергу для інвалідів. Бачите, як прикольно. Приїхав, доїхав до сюди і треба вертатися назад. Ну, все через сраку, що сказати. Ну реально, це все виглядає, знаєте, так ото, щоб піднятися на місток, подивитися на машини зверху і спуститися назад. Ну, який смисл, коли працює один ліфт? Ще б зробили, щоб він тільки вверх піднімав. Це б взагалі хохма була. І це ж не то, що він зламався, його просто навіть не відчинили. Він не працює, може, взагалі, а може, й ніколи не працював. Бачите, які краєвиди відкриваються. Ну, на жаль, такого в Києві багато. А ось так нас зустрічає район Лівобережка. Ну, звичайно, це ми хащами якоби їдемо. Ну як хащами? Це сюди на станцію дорога. Люди ходять. Згадав пословицю, весна покаже, хто де срав. Так воно і є. Сміття скрізь. А це, якщо я не помиляюсь, ми бачимо ЖК Каховська. Ось зупинився спеціально показати. Бачите? Головне є знак. А велодоріжкою тут і не пахне. Хіба це можна назвати велодоріжка? Оце смітник оцей. На мапі, можливо, теж є велодоріжка. Головне знак. Ось і все. Ще одне, що я не розумію, навіщо ці плити тут стоять. Щось поки що більше негативу я бачу, ніж позитиву на дорогах міста Києва. І це я ще не показував, які в нас дороги. Вірніше, які ями на дорогах. Католицький собор. Патріарші Воскресіння. І я тут багато разів їздив мимо, заходив всередину. Мені тут подобається навіть всередині. В релігії я не розуміюсь, але як на архітектуру полюбуватися тут приємно. А чого ти там плетешся? Чи ти хочеш зайти всередину, позамалювати гріхи, які за зиму нагрішила? О, цікаво, Ріта, як ти думаєш, а якщо ми подергаємо, позвонимо, пілюлей нам не дадуть? Я думаю, дадуть, тому не будемо. А навіщо дьоргати? Ну як? Щось Цікаво, трапилось. типа риба клює. Я думав, пішечки викрутила. Ріта пролетіла поворот. Коли в парк мініатюр сходимо? Якщо сьогодні відкрито, давай сьогодні. Сьогодні? Ну, а Він що? відкритий. То пішли. Так давай, щоб не платити, через забор переліземо якось. Давай. Перелазь. Я не зможу через дірочку, пузе застрягне.
О, мені здається, щось трохи тут чи помили ці мініатюри, бо якось я приїжджав, вони такі сірі, грязні були. Ріта, мені здається, що тут треба не 1 годину Так посвятити, тільки щоб пишуть, походити. що з 1 жовтня Що з 1 жовтня? працювати буде. Доброго Добрий дня! день. Відкриття буде у цю суботу, 14 березня. Зрозуміло, дякуємо. Ціни актуальні, оце що написані, так? Да? Все зрозуміли. Дай я кофту зніму, бо щось мені вже жарко. Жарко? Да, то так. Давай. Мені здається, що показують 12 градусів синоптики, але це не ті 12 градусів, які, наприклад, осінню. Все одно вітерець прохолодний. Ну, Ріточка просто одягнулась як ведмідь, як капуста. Тому їй дійсно жарко. Рибалок немає, значить рибка не клює. Кажу, ковтину зняла, така ж спина легша, не мокра. Да ти що, дивись, не перемерзни мені. Буду мерзнуть, надягну назад. Вон де вже люди загорають. Да. То Ріточка русалочки. А тут, де ближче до центру гідропарка, так чистенько. Вон ми бачимо метро гідропарк. Сміття тут убирають. Це приємно. Оце скільки ми тут їздимо, Ріта, і ні разу не бачили, щоб хтось грав в цю гру. Пінг-понг, чи як воно називається. От дійсно дуже багато разів я тут бував. Чи воно вже закинуте, чи не в той час ми їздимо, чи не популярно, хто знає. Мені здається, Чи не в дорого? той час і на вихідних може більше. А сюди Тарасик заманив Ріту спеціально подивитись, чи є тут рибалки, чи ловлять щось, чи ні. Рибалок нема. Десь там вдалечині один ходить, і то не факт, що це рибалка. А на вихідних саме тут Тарасик бачив рибалок. Але не бачив, що вони ловлять. Ну ладно. Якщо їх немає, значить риба не ловиться. Бо такі холодризі. Хто буде сидіти тут? Ні, ну рибаки ж вони люди. Ну, з причудами. Ріта на сонечку пригрілась. Вилізла на сонечко. І не хоче тепер нікуди їхати. Поїхали. А вона, а май ще трошки посиди. Погнали, треба розкручувати педалі, сало скидати. Все, їдемо на Поділ. Ось ми і на правому березі прямуємо на Поділ. Юний блогер Ріта. Юний орел. Отак. Юний співак іще. Зараз ми будемо порушувати правила дорожнього руху. А Тому чому? що- Бо будемо їхати по пішохідному, як воно правильно сказати, Пішохідна зона. пішохідна зона. І тому ми будемо порушувати. Шарить Ріта. Ну справді по правилам ми повинні їхати по дорозі з машинами. Ну так як нікому ми заважати не збираємось, то поїдемо по набережній. Ріта, що ти виглядаєш все туди вниз? Що ти там хочеш побачити? Може, риба плигає, махає, зустрічає нас і каже «Привіт!». Чесно кажучи, я теж виглядаю іноді вниз. Можливо, там рибалка якийсь сидить. Жодного рибалки. Хоча ні. Вон хлопці зі спінінгом побачив там вдалечині. А на Фідера ніхто не рибалить. Сьогодні четвер, а у суботу і неділю, у неділю, до речі, 8 березня було, велосипедистів було дуже багато.
Всі такі модні, красиві. Навіть у майках, я бачив, їздять. А зараз не видно, мабуть, поболіли. Була ідея заїхати в Макдональдс, перекусити, але ж почалась повітряна тривога, Макдональдс не працює. Так що їсти ми будемо десь далі. Або тривога зараз закінчиться. Проїхали значну частину по набережній, зупинилися подивитись. Є люди, які прогулюються. Рибалок ми не бачимо. Риба не клює. Перед нами будівля річного вокзалу. І тут у мене питання, чому поруч з прапором України висить прапор, якщо я не помиляюсь, Штатів. Дивно. Ну от що він там робить? Ріта, тривога закінчилась. Кінчилась повітряна тривога, так що зараз ми заїдемо у Макдональдс, візьмемо щось з собою і поїдемо на Труханів острів, поїмо. І я там дещо покажу. Кудись народ зі своїми стільцями йде. А, це, мабуть, працівники Макдональдса вертаються з сховища. О. А у нас є час покататися поки що. Там, де тіньок, там прохолодніше. Привіт! Привіт! Це хлопці, а це дівчинка. Ми попідглядували, розгледіли. Вулиця Тарас називається Сагайдачного, щоб ти знав. У вихідні тут було не пройти. Дуже багато відпочиваючих. Це вулиця для пішоходів, вона перекрита. Тарасик тут теж ось саме тут любить паркуватися і погуляти іноді. До речі, взимку у нас теж були розваги, але ми їх просто не знімали. Не зовсім вони тематичні для нашого каналу. Ну, ми, наприклад, ходили в більярд, в боулінг, на картинги ходили. Можна було познімати, ну не було настрою. Не розумію чому. Щось останнім часом це колесо не працює. Взимку працювало, а останніх 3 тижні я не бачу, щоб воно крутилось. Може, то я так попадав. Це в нас площа називається Контрактова площа. Києво-Могилянська академія. Ріточка, як завжди, уламала мене на каву. Ну що, Ріта, кави попила? Да. Сила в руках додавилась? Не дуже смачна кава. Плани змінилися. Мріяли про Макдональдс, але Ріта побачила піцу. Беремо піцу і їдемо на Труханів її їсти. Ріта, поки ти ходила, тут прикол був, зараз розповім. Давай. Бачите, куди Ріта припаркувала свій велосипед. А тільки що на цьому ровері під'їхав директор піцерії і сказав, що заважає. А чому заважає? Ну, це А якщо в них відвідувачі, велосипедисти, то що не можна? Це для їхніх. А тут не написано, що іменно для їхніх, не вказано ніде.
Я теж з тобою згоден. Але ж директор є директор. Ось так ми примотали піцу. Тепер треба швидесенько крутити, щоб не остила. Ріта, дивись, що я побачив. Написано American Universal City. Після реставрації річковий вокзал в Києві віддали в оренду американському університету на 10 років. Тому тут і висить американський прапор. Нам треба на пішохідний місток. Ріта поїхала по колу, а я спробую її надурити по сходам швидше. Це зроблю. Але ж вона побачила, кудою я поїхав і теж зрізає дорогу. Ух і хитра. Ух і хитруля. Швидше за мене летить. Доброго дня! Привіт! Так, рибалків немає. Ні, один зі Які спінінгом молодці. щось намагається зловити. Тут на Трухановому вже велосипедистів багато. Ну, це улюблене місце для велосипедистів. А ми придбали собі напої і поїдемо десь травитися. І хочемо спробувати наш новий, зайду наперед, стільці. Отут обережна, Рита, крига. Ну, без бруду Тарасик не може. Що ж ви хотіли? Щук. Тижня 2-3 тому я тут пішечки гуляв. Тут був сніг, але стежечка була натоптана. Я тут з одним товаришем вирішив побачитись, і ми 10 кілометрів пішечки нагуляли. А зараз уже майже весняний маршрут. О, Ріта, диви, я предлагаю тут. Да? Що Чи скажеш? там далі? Що далі? Давай тут. А чим тут погано? Прекрасно, даже в урні. Буквально вчора ми придбали з Рітою 2 стільця для того, щоб їздити з ними на природу. Оце так вони виглядають, тут 2. Ну і зараз я покажу, що до чого. Ось така упаковочка, вага десь 200 кг приблизно, це так писали. Ми вже вчора їх витягали, дивилися. Нам на перший погляд все сподобалось. Складаються вони буквально 1,5 хвилинки. Ну, вчора я склав за 2,5, це перший раз. Справа в тому, що таких стільців дуже багато різних. Це якась серйозна фірма придумала їх, запатентувала, а інші фірми, як завжди, зробили купу аналогів. Але така деталь, зверніть увагу, які тут в цієї моделі широкі лапки. Це зручно буде десь і на пісочку посидіти, і де земля волога. Я через це саме і обрав цю модель. Бо в інших фірмах, що я бачив, там звичайні такі ножки, і, звичайно, вони в ґрунт будуть провалюватись. Жирний Тарасик сідає, навіть задира ноги. Тобто він мене тримає суперово. Для чого ми їх придбали? Я це побачив у блогерів, у деяких такі стільці. І знаєте, мені здається, що буде прикольно, коли ти десь в велоподорожі вечором сів не на звичайний стілець, який у нас, а на саме такий, де поясниця підперта, спина відпочиває. Це нам так здається. А як воно буде далі, побачите на нашому каналі. Може вони будуть валятися, ці стільці. Хоча щось підказує, що не будуть, так? Да? Так. Тобі подобається? Да. Рідочка балдіє. Які в нас новиночки. Ліхтарики Videx. Я про них зніму окреме відео.
Ми ще їми не користувалися, але про фірму Videx дуже погане враження. Так, далі, Ріточка, у кадр, будь ласка, подивись. У Ріти нові окуляри. У Тарасика новий велокомп'ютер. Він простенький, розовенький, але можна зняти оцю шкуру і буде чорненький. Називається він Гіант. Це відома така контора. Чому саме такий я взяв? Бо такий велокомп у Ріти, він 3 роки працює без питань. 2 роки не міняли батарейку. Ось так виглядає наша піца. Ну і в принципі для ось таких моментів були придбані оці стільці. Так що, Ріточка, давай ламай і нажимай. Ну що, смачненька? Бо вже холодненька, може, аби тепліша була, смачніша. Нормально. Мені оце не вистачає, в них так мало вони зелені кладуть, а тут взагалі її нема. Ти знаєш, ще не було такої покупної піци, щоб мені не хотілося додати туди ковбаси. Мало, 2 кусочка кинуть якоїсь фігні. Колись, коли Ріта мене любила, вона вдома готувала такі здоровенні смачні піци. Декілька днів їли. Було таке? Так. Да. Непогано, але мені тут, знаєш, що не вистачає? Якихось оливок, якоїсь руколи. Шпіната. Це піца з лососем. Лосося тут, ну, може грам 50, а мой 30. Піца з запахом лосося. Зі смаком. Но смачна. А якби ще ми 2 години совались, десь шукали місце, то вона була ще смачніша. Згодна? Угу. Ну що, тобі на стільці зручно їсти? Так. Мені подобається, тут є спинка. Я Він думаю, краще, ніж ті наші маленькі. Ну, як для мене. у нас тепер є 3 стільців. І в столику ще в комплекті 4 видів, 4 видів. До речі, реклама. Карпові стільці, може, когось цікавлять. У мене є. Непогані, дуже в гарному стані. Буду їх продавати. Кому цікаво, звертайтеся. Як я прорекламував? Гарно. Купиш? Ні, у мене ж є. І навіть коли я рибалю, я ніколи годинами на стільцю не сижу. Сів, клюнуло, все одно треба встати. А як ото, знаєте, у фідерних тронах отіх, що закидають, він 3 години сидить, не встає. Це не для мене риболовля. Я десь соваюсь, десь бігаю, десь камеру треба переставляти. Тому на риболовлю теж будуть їздити оці стільці. Побачимо, які вони по якості, ну і ви побачите. Складаємо стільці. Вони ось такі по габаритам. Ріта ножки познімала. Ну, вона так вирішила. А я не буду знімати, я вже пробував. Вони вміщуються і так в торбочку. Так, після себе залишили чистоту, бо біля нас якраз смітничок. І рушаємо додому. Проїхали всього 20 кілометрів, а без звички дупа побалює. Ось такі небезпечні ділянки трапляються. Ще б трохи і нахипнувся б. Будьте обережні. А ви знаєте, ще весною не пахне. Мені здається, потрібно десь ще тиждень, може 2, щоб почало все розквітати. Ну навіть пташок ще не чутно. Скажімо, ще, ворон чутно завжди. Ще зима. В минулому році, до речі, вся зима була якраз ось такою, з плюсовою температурою.
Ну, в цьому році дуже гарна зима була, аби деякі нас не обстрілювали, Зима була така, як потрібні бути зими. про яку ми вже забули. Да. Ну, все одно, ви знаєте, вітерця немає, пахне свіжим повітрям. Красота. Ми трошечки вирішили пішечки пройти. Подихати, понасолоджуватись. Бо треба вже скоро буде вкручувати. Бо Ріточка увечері, як завжди, ще кудись збирається. Не може свій вихідний посвятити повністю Тарасику. Вона живе на 2 сім'ї. На нашу з Рітою. І є ще подруга Таня в неї. Ще й з нею живе. Да? Танюша, тобі привіт. Кому цікаво, трек маршруту, що ми сьогодні катали, я записав. Хоча нема тут нічого особливого, всі його знають, де ми були. Ну, кому цікаво, можете скачати, подивитися. Я даю посилання, страви не маю, і там GPX файл, а його вже можна відкрити де завгодно. Що скажу за цей маршрут Труханів трейл? Кайфовий. І для пішоходів, і для велосипедистів. Взагалі тут і з дітьми гуляють. Цей маршрут розроблен. Невідомо мені ким, але він мені подобається. Виїхали на асфальтовану дорогу. І вже у нас хащів на сьогодні не планується. Набираємо оберти в сторону домівки. Іду на обгон. Не йду, а їду на обгон. Привіт, собаки-барабаки, привіт! Я вас не боюсь сьогодні. Молодець. Ми вже на лівому березі. Ріточка, скажи, будь ласка, в тебе дупочка болить? Ну, побалює, ну не так прям як не критично, одним словом. В мене теж не критично, але побалює. Хоча проїхали всього 25 кілометрів десь, мо 30. Але на 4 місяці не їздили. Як не більше. Які в нас плани на цей рік? Скажу чесно, планів не маємо. І взагалі, хочеш розсмішити богів, поділись своїми планами. На минулий рік були мрії, які ми не змогли здійснити. І взагалі минулий велосезон був слабеньким. Я проїхав всього 1000 кілометрів, Ріта десь 700 кілометрів. Це для велосипедистів дуже мало. Ну а в цьому році взагалі невідомо, що буде. В країні відбуваються жахливі події, всі ми це знаємо. Не всі мають нагоду пересуватися вільно. Коротше, що буде, то буде. Ось так і живемо. До речі, в такий період по дорогам їздити небезпечно. Дороги ще не почищені від бруду. На узбіччях може бути крига. Ну і бачите, в принципі, в Києві чистять оце все. Але на даний момент ще не встигли. Зупинилися ми на заправці на водопой. Додому нам залишилось десь кілометрів 5. За сьогодні ми накатали 30 з плюсом кілометрів. Відкрили велосезон 2026. Що буде далі? Підписуйтесь і дивіться наше відео. До речі, підтримуйте наш канал вподобаєчками, не вподобаєчками, коментарями. Ну і якщо в кого є можливість, по опису до відео. На цьому кажемо всім до побачення. До нових зустрічей.